Український прорив у Курській області – ризикована операція чи геніальний рух? Це жваво обговорюють західні експерти. Думки військових аналітиків зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Західні аналітики губляться в здогадках, який конкретний план українського війська в Курській області. Але військові експерти сходяться в одному – ця несподівана операція вже стала ганьбою для російського диктатора. Та вкотре довела сміливість та винахідливість українців. Я не погоджуюся з тими, хто каже, що це ризикований рух. Я вважаю, що це дуже розумне використання обману та інноваційного підходу на передовій. Але судити щодо наслідків ми насправді зможемо тільки, коли побачимо, як довго ця операція триватиме. Але щодо мене, то це крок, який по-справжньому надихає. Ми все ще намагаємося зрозуміти, наскільки амбітною є ця операція. Але українці, безумовно, змінили наратив, отримали величезну перемогу в інформаційній війні та взагалі поставили росіян у невигідне становище. А ще це таке собі повідомлення, що ще рано їх списувати з рахунків. Однією з найбільш очевидних цілей Курської операції аналітики називають примушення Росії переміщати сили. І її вже досягнуто. Підкріплення активно надходить. Поки що російських вояк забирають з другорядних напрямків фронту – Херсонського, Запорізького, Кримського. В Інституті вивчення війни кажуть, зараз в Курській області недостатньо підготовлені та укомплектовані сили РФ. Це призовники, співробітники ФСБ та Росгвардія. Вони не здатні відтіснити елітні українські війська з російської землі. Я вважаю це майстерним ударом українців. Він змушує передислокувати російські сили, потенційно залишить їх ослабленими та відкритими в районі Донбасу, де останнім часом вони здобувають територію, хоч і повільно, і величезним коштом. Я цілковито впевнений, що Путін буде змушений переміщати війська, і причому швидко, бо він не захоче, щоб це тривало довго. Він захоче використати переважну силу, щоб викинути українців швидко і продемонструвати, що Путін швидко повернув контроль. Але неможливо просто начаклувати ці сили, звідкись їх потрібно звідкись привезти, і наймовірніше це будуть сили з передової. Аналітики відзначають майстерність, з якою українські сили виконали перехід через кордон. Для прориву вони задіяли різні роди військ одночасно. Бронетехніку, піхоту, радіоелектронну боротьбу та протиповітряну оборону. Тобто спромоглися виконати складний маневр з усіма елементами сучасної війни. Експертам очевидно, що при плануванні ЗСУ використали багато розвідувальної інформації, зокрема і від західних партнерів. А отже, навряд чи це вторгнення стало несподіванкою для союзників. Я не надто впевнений, що цю операцію провели за тісної політичної підтримки Заходу. Але навіть не сумнівайтеся, що західні активи були життєво важливими у наданні розвідувальної інформації. Вони дозволили переконатися, що для цієї атаки була вся необхідна інформація і що можна буде мінімізувати кількість жертв по ходу операції. Це також гарна демонстрація для Заходу, бо західні партнери були дуже стурбовані тим, що якщо вони дозволять українцям використовувати західну зброю безпосередньо в самій Росії, то це призведе до того, що Путін буде йти на ще більшу ескалацію, потенційно аж до ядерної. Але цього не станеться, і не станеться вже. Тому це надсилає дуже чітке повідомлення західним лідерам. Зніміть усі обмеження та дозвольте українцям атакувати російські військові цілі всередині Росії. Аналітики передбачають, що українці планують утримувати Курську область певний час. Питання – як довго? Прихильники обережнішого підходу вважають, що відходити можна хоч вже. Мовляв, кількох цілей вже досягнуто. Роздратували Путіна, показали винахідливість та змусили проводити передислокацію військ. Тож у тривалій операції немає сенсу. З іншого боку, що довше українські війська топчуть російську землю, то більше паніки в Кремлі та козирів в рукаві Києва на перемовинах. Це доводить, що українці можуть самі бути творцями своєї долі. А по-друге, це показує, що Росія не контролює все. А з Україною вона має дуже довгий кордон. І якщо українці зробили такий прорив раз, то можуть зробити знову. А по-третє, це підносить український бойовий дух і війську, і народові загалом. Цей дуже успішний контрнаступ дає відчуття людям, що Україна може виграти війну. І це справді підняло настрій людей,
людей і зріс моральний дух. Ще одна досягнута ціль Курської операції – це підняття морального духу українців, кажуть аналітики. Бо вперше за рік Україна перехопила ініціативу і здійснила маневр, який змусив агресорку терміново змінювати плани на полі бою. Не менш важливе і поповнення обмінного фонду. Тепер лише залишається чекати, як і коли закінчиться цей маневр. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».